приурочити до Дня журналіста, до професійного свята журналістів. І ця акція у нас відбувається з тією метою, щоб зібрати кошти на допомогу тим журналістам, які перебувають зараз у зоні АТО. Тому проведемо аукціон, роботи ви бачили. Ті вироби, які не будуть продані сьогодні, ми обов'язково виставимо на аукціон інтернет. Вироби настільки різноманітні, ми їх намагалися трошечки класифікувати. Тобто це є і декоративні роботи із картону і паперу. Є ляльки, м'яка іграшка, і ляльки-мотанки, і дуже гарна біжутерія. Розпочинаємо сьогоднішній аукціон із декоративних виробів. Малюнок Олені, який надали із газети «Вісник і Ко» Миколою Комаровським, наскільки я знаю. Так. Стартова ціна 10 гривень. 100 гривень. 100 гривень. 100 раз. 100 раз. 102. 102. Більше ні, 120 немає. А, 120. 120. 120 раз. 122. 123. Зайчик. Малий з великими очима. 20 гривень. Крок ставки 5 гривень. 30. 30. Хто більше? 30 раз. 32. Вітаємо.